Не вмерла України і слава, і воля. Ще просто хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що вони захищають наші землі. Ми дуже їм вдячні. Ми віримо, що поки у нас є такі захисники, Україна буде триматися і Україна буде. Дуже дякуємо, що ви це для нас робите. Тримайтесь. Я побажаю їм ангела-охоронця. Хай Бог нас усіх береже. І в першу чергу. Да, хочу сказати велике спасибо їм за те, що кожне утро ми просипаємося, за мир. Ребята, держитесь, ми з вами. Все буде хорошо, все буде Україна. Тримайтеся. Хлопці, бережися, ви з нами. Україна видержить, Україна побіде. І покажемо, що ми братя козацького роду. Слава Україна, хлопці, тримайтеся, все буде добре.